Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні громадяни, президент Петро Порошенко раптово прозрів. Вчора Рада національної безпеки і оборони підтримала пропозицію президента щодо непродовження договору про дружбу з Росією на наступні 10 років. Міністерство закордонних справ має направити відповідну ноту Росії, щоб нарешті зупинити цей договір, який, за словами Порошенка, вже давно став анахронізмом. І це усвідомлення, вдумайтесь, прийшло до нього на 5-му році війни. А ще зовсім недавно, у квітні цього року, президент заявляв, що запропонує Верховній Раді лише припинити дію окремих положень договору, водночас наголошуючи, що скасувати увесь договір начебто не можна. Тож нарешті Порошенко усвідомив помилковість своєї позиції. Водночас, припинення дії такого договору – це відповідальна справа, що має бути здійснена у повній відповідності з міжнародним правом і законодавством України. Щоб ніхто в світі, зокрема Росія або проросійська п'ята колона в Україні, не змогли поставити під сумнів цей факт. Тож, щоб раз і назавжди позбутися стратегічного партнерства з Росією у безсумнівно-правовий спосіб, договір має бути денонсований Верховною Радою. Нагадаю, що законодавчу ініціативу денонсації договору про дружбу з Росією лідер Радикальної партії Олег Ляшко вніс до парламенту ще 16 березня 2014 року, у день незаконного путінського псевдореферендуму в Криму. Але в грудні 2014 року, коли парламентський комітет у закордонних справах розглядав питання про денонсацію договору через російську агресію, Міністерство закордонних справ, що за Конституцією підпорядковане президенту, виступало категорично проти. Ми оприлюднили недавно копії тих ганебних листів МЗС, адже архіви не горять. Президент Порошенко та некваліфіковані лицеміри на чолі МЗС не здатні бачити на кілька кроків уперед і діяти на випередження. Увесь час вони лише пливли за подіями, через що Україна має вкрай слабкі позиції на міжнародній арені, переважно як принижений прохач. Тож чому президент Порошенко прозрів зараз? Схоже, лише тому, що на носі вибори. Справжній державний діяч на чолі країни реагує на виклики історії, приймає стратегічні рішення та діє динамічно і своєчасно в інтересах свого народу. Політичний кон'юнктурник вичікує вигідної нагоди та перетворює стратегічні рішення на політтехнологію в інтересах боротьби за особисту владу, зокрема перед виборами. Україна вже давно потребує державних діячів, здатних проводити сильну і результативну внутрішню і зовнішню політику. Будь ласка, до слова запрошується народний депутат